чого? Дески не треба. Не треба. Все, добре. А в російську? Ну, може, по російську. Ну, що в чоловік попав, йому зле. А динамія? Водні руки, ноги, влажні. Гляди. Так. Тіснення нема, на сонній артерії так, проблематично, дихання 8, от. Ваші, огляд. Добре. І прошу не мовити, що ви робите. Добре, слышим я? Не слышу. Оптик. Сказай, оптик. Так, проблематично. Амбул. Говори, Чапу, будемо помагати йому от тих. Добре. Утрошній ноги від такого. Добре. Будь на стрельному джейлі. Кучер. Так, 15 на минуту. Добре. Подавай сон. Ще раз темп. А скільки на минуту? 8. Ні, темп. Дихання. А, нема. Ні, проблематичні. Добре. Монітори. Монітори. Так, давай. Куча, є бенфлоза. Є заложеність. Так є. Де? Хто там попив, тут чимальник? Проплувка підлончена. Що там є? Так, увага. Суль. НАЦЛ. Чимать просто. Во время осмотра фібриляція. Фібриляція. Міготання? Так. Міготання. Добре. Імітація. Імітація, не фібриляція. Чекай, цель. Раз. Фібриляція. Увага! Буде водовання. Тунач. Ще раз, момент. Зараз. Цик. Імітування, так. Повідь. Ще не. Увага, Ладування. Отсунуть. Імітація розгляд не робить. Окей. Увага. Дефібриляція. Су. Це кордіальний удар. Ну так, зараз що віжу? По дефібриляції, що візе? На моніторі. Я здефібрилював. Здефібрилював. Дальше. Чому дальше? Дальше. Чекай, то при мігутанню. Мігутанню. 3, 2, 3, 4, да. Медикаменти є. 4 на 2. Капанка є. Я 30, ти 2. Що хочеш? Медикаменти. Розбирай адреналіна. Не відкривай, не треба відкривати. Ні, імітація. Імітація. Добре. Адреналін і далі? Чи є ще що? Що? Адреналіна, добре. В капанці що то є? НАЦЛ. Натріум хлорат. Є, добре. Є ще минута масажу. Тридцять. Нема дихання, нема дихання. До медикання йому допомагає. Помагає, добре. Заінтубуй до. Ну, можна буде, не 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 буде,
Jednakowo. Marki panie trzeba. Ale! Uczelnienie. Zawód sobie. Jest? Wysłuchaj. Daj już, nie. Nie słuchaj. Posłuchanie. Dobry. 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 Dobrze. Do defibrylacji. Ile raz defibrylacja? Teraz drugi raz. Teraz drugi. Uwaga, ładowanie, odsunąć się, nie dotykać. Uwaga, ładowanie. Defibrylacja. Pyk. Jest. Jest. 10 razy na minutę. Dobrze. Kołek do gęby, do rury. Druga, adrenalina. Adrenalina druga. Droga. Jest druga adrenalina, tak. Adrenalina już się Dobra. Adrenalina poszła? Poszła druga adrenalina. O, u niego jakieś urazy widać coś? Urazy czy ma jakieś? Świadkowiec. Nie. Świadkowiec. Glikemia. Cukier. Glikemia, cukier. Uwaga, defibrylacja. Nie dotykać, odsunąć się. Defibrylacja. Dalsze migotanie. Dalsze migotanie, tak, jest. Cukier ile? Cukier, cukier ile? Dobry cukier. Dobra, Cortaron. 300. 300 mg Cortaron. Glukozie. Glukozie. Cortaron 300 mg. Dobrze, jest. Uwaga, czwarta defibrylacja. Ładowanie. Nie dotykać. Uwaga, defibrylacja. Jest. Czekaj. Oddech. Jaki oddech? Oddech jest. Jest oddech? Jest oddech, jest. Nie krążenie? Krążenie jest. Tak, już. A co u mnie na monitorze? Już. Diagnoza. Tak. Zatrzymanie krążenia. Będzie migotanie komór. Hipotermia. Znowu chłodny był, blady. Tak. No tak. A był chłodny. Urazów nie ma. Nie znaję na co chorował. Świadków nie było. Nie. Tak, rodziny tak, torze. Tak. Skażę wam tak. Osmotr. Mhm. Ogląd. Dalsze. Кардіомонітор, порядок осмотра, кардіомонітор, глюкометрія. Бива. Глюкометрія. Глюкометрія бива. Порядки бива. Порядки, то порядки. А в нього цукровий діабет, так, і він упав, і має такий. А ви його вже, ви мене розумієте. Спокійно. Оддих 8, то не витольний, то хто плохий. Тентно, мале тентно, міготання комур. Так. Надо дефибрилювати. А глікемія? Я вам сказав, во время осмотра фибриляція. Уж коли дефибриляція, вже туди пішла вся реанімація. Добре, все, тільки трошки каламбур. Але у нас краще є міготання. Не глікемія. Глікемія потім. Ми ж забираємося, тоді глікемія. Бо що важніше є? Серце, капанка натрієм хлоридом, натрієм хлоратом, гідрокарбонатом.
W Polsce bikarbonatu nie nadal. Nie popsuje, nie? Nie, nie, nie używa się w Polsce. Nie ma standardu. Nie ma. My mamy algorytm. Takowo nie ma. Tak, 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 tak. Natrium. Dobre. Co pokoju? Ale żyw. Pokój. Tak. Żyw. Извините, что мы опустили. Дивись мене одну хвилину. Шкіра зволожена, серце. Такі удари, пульс на периферії, артеріальна тиша не відповідається, на фоні артерії проблематично. Прошу огляд. Огляд, ви говорите, що ви оглядаєте, що ви робите? Так, дивимося голову, що бачимо? Пошкодження немає? Немає. Немає. Зіниці широкі? Ні. Ривотне світло. Шия. Ротова порожнина. Вільна. Так, давай, поступаємо до серцевого нервового ритму. Робимо дихання. Штучне дихання. Робимо два вдохи. Запрокидаємо голову, відвигаємо нижню челюсть. Робимо санацію. Він дихає до 8 на одну хвилину. Дихає сам. До 8 на одну хвилину. Ви можете допомагати. Серце не простуховується, тиск на периферії не оприділяється. На соні проблематично. Щось є проблематично. Значить, огляд, от ваш огляд. По порядку, що робите? ЕКГ, правильно. Що робите? ЕКГ, що ми бачимо? Що? На ЕКГ, що бачимо? А ви робите ЕКГ. Ну, є там скорочення. Я вам скажу, настала фібриляція під час огляду. Робимо дефібриляцію. Прикардіальний удар. Є, добре, правильно, молодці. Зробили. Два вдохи зробили. От і дефібриляцію. А ви чого не працюєте? Що ви не працюєте? Розряд. Імітація, не розряд. Та там вони немає, то є. Кардіо зробили. Що на моніторі бачимо? На фібриляція продовжується. Давайте. Дрібнохвилювач. Так, лідокаїн. Давайте. Набираємо лідокаїн. Хочай помалиш. Адреналін набирайте кушу. Імітація, хлопці. Імітація. Все ложите, викладаєте, характеризуєте, що робите, що буде. Що капаєте, що не капаєте. 30. Яка частота реанімації? 30 до 2. 2, 30. 30. Раз. Два. Набрано. Набрано? Да. Доступ на вену, Юра. Катетер. Ні, адреналін набрав? Вводимо внутрісерцевий адреналін. Публік, 0,1%, 1 мл. Добре. Четвертий міжжировий сантиметр з лівої сторони. Хвали. Розряд. Дальше. Робимо повторний розряд. Привели в крупну хвильову. Зробили, перевели в крупну хвильову. Розряд. Що на моніторі бачимо? Крупна хвильова. Ще продовжуємо. Атропін. Вводимо атропін у серцеву. Доступ до вени є. Вена є. Вена, що ви вводимо? Лідокаїн. Внутрівену підключаємо допамін. Допамін, добре. Капаємо. Далі продовжуємо реанімацію. Два вдохи, 30 компресій. ЕКГ. Допамін підключили. Атропін ввели, адреналін. Що ми бачимо на ЕКГ? Ми вимальовуємо інфаркт, давайте скажемо так. Діагноз ваш. Серцева діяльність відновилася? Так, так. Тиск, який маємо?
Ну це ж, ну який може мати верифікаційну карту? Ну, нехай буде 70 на 40 на 30. Капаємо дофамін далі. Капаємо дофамін. Зробимо анестезію. Добре, привіт. Як він був там підсвідомості, у нього була гіпоксія. Ще ми що робили? Ще ми що капали? Соду капали. Ну, а ви не казали, що ви капали. Соду не капали. Соду включаємо. Відразу соду. Відразу. Капаємо соду. Я дослаж. Ви вибрали лігутин, так? Що? Теоретично вибрали лігутин. Окей, вона тягну, кордону у нас немає. Немає такого кордону. Ну, можемо було викордонувати. Кордону у нас немає. Тому часто ми думаємо, що ви будете перевіряти ампу, тому кордону воду. Добре. Кордону 150 тисяч гривень. Не виконуєш, що не знімається бабу. Ямбус вашу кривень викладається. Ось то інфарктний укар, так. Поставлений. Уставлений кардіальним шоком фібриляції. Шумач. Прошу збирати. І транспортування. Якщо була травма. Травми немає. Свідомості. На свідомості, така сафорозний стан. Сафорозний стан. Так. Чи були судоми? Не було судоми. Не було судоми. Так. То люди викликали там, то вони кажуть, я би був. Люди бачили, жалоби якісь були? Не було. Що оцало, то погано, що погано. Не обвалився, так. Обвалився і все. Холодний піт, руки, цей апельсіонос. Я прошу артеріальний тиск. Ну, не міряв ніхто. Ніхто не міряв. Так. Добре. Ну, як ні, я сказав, пульс, артеріальний тиск, АТ на периферії не приділяється. Не приділяється. Не приділяється. Добре, перш за все, ми повинні стабілізувати гемодинаміку і мінімальне обстеження. Прошу, ви працюєте, я буду дивитися. Добре. Готовьте дихательну апаратуру сразу сюди. Ви можете на російській, може, про російські, ми вас розуміємо прекрасно. Який вам зручно мови, боже. Прошу, нам для робочої ситуації так. Прошу, прошу. Ви дуже добре розумієте. Вот вы его смотрели, и дальше что вы делаете? Возможные причины потери гемодинамики. Да, да, да. Вот пусть АТ не определяется. На сонной артерии проблематично. Так, вот что вы сейчас делаете? Ну как? Что там, что вы можете там? Слайм обследование. Значит, мы обязательно проводим электрокардиографию. Так. Если сохраненная пульсация на сонных артериях, пусть было проблематично, но что-то... Но что-то значит, делать кардиографию, фибрилляция желудочка во время осмотра. Фибрилляция желудочка. Да. Хорошо. Использовать на ЭКГ средства можно? Можно, нужно. Интубация, да, аппаратура можно. Вы делаете и все рассказываете мне, а я буду сам все записывать, что вы будете делать. То имитація. Нічого працює хорошо. Значить, інтубуємо далі. Інтубація. Да. Значить, далі. Необхідно встановлювати ритм. Ми не перериваємо, продовжуємо. Да. Дорожний масаж серця. Так, так. Необхідно, значить, следующий етап – медикаментозна терапія. Ну, для цього нам потрібно обеспечити доступ. Первоначально по скорості ми обеспечуємо доступ периферичний. Правильно. Далее, если сохраняется желудочковая тахикардия, або фибрилляция желудочковая, крупноволновая, да, мы проводим первую дефибрилляцию разрядом 200 джоулей. Так. Если нет эффекта, проводим разряд 300 джоулей. Если нет эффекта, мы делаем разряд 360 джоулей, вводим, первоначально вводим лидокаин из расчета... О, Господи! Порядка 4 мг на килограмм массы тела. То есть, если у мужчины ориентировочный вес 70 кг,
3 мл. Правильно. 3 мл. Так. Далее проводим разряд дефибриллятором 360 джоулей. Повторяем, если нет эффекта, проводим, вводим лидокаин повторно, удваивая дозу. Проводим разряд 360 джоулей. Если нет эффекта, вводим арнит или бритилиатосилат из расчета 5 мг на килограмм массы тела. Проводим разряд. Если нет эффекта, удваиваем дозу бритилиатосилата. Это хорошо. Нет давления. Что с давлением делаем? Вену, что мы даем? Значит, прежде всего необходимо, как, значит, на мой взгляд, было бы целесообразно сделать сейчас так. Поставить второй доступ, катетеризацию провести, дабы иметь возможность использовать инфузионные среды раздельно. Прежде всего, нам необходимо заполнить кровяное русло по сердцу. У вас есть для кого? Набор? Да. Конечно. Скажите. Набор для кровяного. Прежде всего, значит, нам необходимо заполнить сосудистое русло, хотя бы объем, хотя бы в 1 литр струйно. После этого мы переводим с применением адреномиметиков. То есть вполне допустимо использовать дофамин или добутамин. Кардиотоническая доза аденомиметиков составляет 5-10-8-10 миллиграмм. Дозировки не надо, быстрее. Микрограмм на килограмм массы тела. Титруем, вводим дозировку, достигая максимально возможной 80 миллиграмм на килограмм массы тела. Может туда добавить мезотон. Ну, будем называть это кардиотоник. Что еще будете капать? Ну, в целях борьбы с фибрилляцией, да. Мы будем капать кардорол тогда еще. Правильно, я знаю. Дозе 150-300 мл. З гипоксією не боремося, ні? Проводится вентиляция, искусственная вентиляция легких. Для этого, конечно, желательно было бы адаптировать к аппарату, используя либо инфузионное тиопентол натрия и защита мозга, или натриоксибутират. И защита мозга, и адаптация к аппарату, и искусственная вентиляция кислородом. Значит, при лишнем осмотре надо было сделать еще глюкометрию. Если на исходных данных, то мы не стали просто терять время на глюкометрию. Ну, хотя бы после. А потом, конечно, мы будем смотреть.